На виставці «Комтек Україна-96» серед великої кількості подій увагу нашої знімальної групи привернула презентація комп'ютерного видання «KM Inform». Цей журнал існує давно, але нещодавно, залишивши стару назву, він набув нового змісту. Відтак на ринку інформаційних технологій України з'явилося ще одне серйозне і самостійне комп'ютерне видання. Особливе значення його поява має сьогодні, коли комп'ютер стає невід'ємною частиною робочого місця майже кожного з нас. Підбір матеріалів здійснюється таким чином, щоб задовольнити потреби найширшого кола читачів. Фахівцям буде цікаво дізнатися про нові тенденції розвитку світу високих технологій, а початківцям чи власникам домашніх комп'ютерів – про ігри та мультимедіа. Таке широке коло тем можна охопити та забезпечити оперативною інформацією тільки завдяки сучасним засобам її отримання. І працівникам журналу KM Inform це вдається головним чином за допомогою мережі інтернет та власним контактом з провідними західними компаніями, виробниками комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення. На сторінках цього видання серед авторів статей можна зустріти прізвища багатьох відомих в Україні науковців та фахівців з інформаційних технологій, які надають поради починаючим користувачам, аналізують якість того чи іншого товару, що з'являється на ринку. Спектр українських комп'ютерних видань з появою KM Informa став ще більш щільним, але виграє від цього передусім читач.